Навіть не фахівець може стверджувати, що за конфліктом стоять інтереси комерційного характеру, тобто закрити перукарню, видурити людей на вулиці, а приміщення першого поверху та ще й в центрі міста передати в інші руки, хоча тут перукарня діє вже давно. Скажімо, Тамара Дехтюк тут працює 38 років. Коли ж почався, як кажуть, цей спір двох сторін? Ну, це вже почалося от десь, напевно, з півроку. І просто не дають вам працювати, так? Ну, так. Да. Все, закривають, виганяють, де і все. Але ж якими методами? Тут задіяли і водоканал, і санітарну епідеміологічну службу. Водоканал декілька разів намагався призупинити постачання води в перукарню. Всі рахунки у нас сплочені. Тому ми продовжили користування. За годину з'являється представник санітарно-епідеміологічної служби. І каже, що у вас немає води. Дуже дивується, що в нас вода є. І телефонує своєму керівництву. І за півгодини знову з'являються представники водоканалу, які складають акт про зірвані пломби і таке інше. Послухати іншу сторону представників комунального підприємства Агенції управління майном Житомирської міської ради нам не вдалося. А просто вони не захотіли давати коментар, мовляв, керівництво змінилося в нас, і ніхто не компетентний в цьому питанні. Що ж, вони не компетентні, а за всіма ознаками це пахне рейдерством. Президент Віктор Янукович серйозно наголосив на тому, що з цим треба боротися і по всій Україні.